1788 році він уперше приїхав в Україну разом з матір'ю і старшим братом. До Івана Михайловича Скоропадського, підставного полковника, політового предводителя дворянства, великого українського патріота. Пізніше Павло Скоропадський згадував: «Прожив перші 5 років моєї життя за границей, имея гувернанткой англичанку мисс Эмс, я имел очень смутное и не особенно лестное представление о своей родине и населяющих ее людях. Потому что, сидя в экипаже на козлах у моего деда, я спросил кучера на ломаном русском языке: «Скажи, пожалуйста, ты не кушаешь человека?» Помню, как мой дед возмутился моим вопросом и незнанием моего русского языка, результатом чего было полное запрещение говорить по-немецки. Причем запрещение было настолько строго проведено в жизнь, что я язык этот окончательно забыл, а потом никогда ему и не выучился. Своє дитинство влітку особливо він завжди проводив в Україні, у свого діда, на Полтавщині, в Тростянці, де було дуже багато комісця. Скоропадський був надзвичайно багатою людиною. Ми завжди пояснюємо в екскурсіях. Нас вже привчили в Радянському Союзі говорити, що якщо багата людина, значить погана. Це далеко не так. Багаті люди періоду Російської імперії це часто були дуже високоінтелектуальні люди, дуже високого рівня розвитку. І от всі багаті діти з таких шляхетських родин українських традиційно було в Російській імперії навчатися в Петербурзі. У 1886 році Павло Скоропадський вступає до Петербурзького пажеського корпусу і успішно закінчує його 1893 року в чині корнета. Молодого офіцера призначають на службу до кавалергардського полку командиром ескадрону. Через два роки отримує посаду полкового ад'ютанта, через рік – поручика. Він товаришує з бароном Карлом Густавом Маннергеймом, в подальшому маршалом, головнокомандувачем і президентом Фінляндії. Ця щира дружба тривала майже під століття. А поки молодим кавалергардам випала честь разом брати участь в історичній події. Ішов 1896 рік. Стародавня Москва коронувала останнього російського монарха. Вся знать, сановники і найбагатші люди Росії зібралися тут. Виблискуючи на сонці кірасами, на велетенських конях до Кремля в'їжджав збірний ескадрон кавалергардського полку. Попереду 4-го взводу їхав корнет Скоропадський. Він уже стояв у повній уніформі в сталевій касці з золотим орлом, тримаючи в руці важкого палаша на царській трапезі в Грановитій палаті. Треба було мати справді богатирську силу, щоб отак незворушно, мов кам'яна колона, вистояти кілька годин. А він був таким – богатирем, велетом, красенем. Далі було щасливе життя. Через рік Павло Скоропадський одружився з однією з найкращих наречених Росії – Олександрою Турновою по матері Кочубей. Пішли сюди. Це був щасливий шлюб. Красуня і розумниця. Дружина стала для чоловіка вірним другом. Він довіряв їй найпотаємніші думки і сумніви. Далі була кар'єра військова і придворна. 32 роки Скоропадський флігель-ад'ютант. У 33 полковник гвардії. 41 генерал-лейтенант, командувач гвардійської бригади. Академію генерального штабу він не закінчив, але думаю, тут було дещо принципово, бо він був завжди саме не штабним працівником, а бойовим генералом. Покликання було керувати військом. Знаменита операція Першої світової війни, одна з найзначніших, це під Крапшкіном. Коли керовано бригада Скоропадського, Кавалергардського, кожного гвардійського полків атакувало вашого
наступного етапу. Це був могутній рух війська, розкутній гвардії, навіть по деяких канонах, я знаю, що в Росії вже і на Франції зберігаються картини, які зроблені саме про це. Після лютневої революції у Петрограді та зречення царя перед бойовим генералом Скоробацьким постав питання вибору подальшого шляху. Я не собираюся оплакивать прошлое, а принять любое участие в общественном деле. Я благодарен государю за его отречение, так как никогда за ним не с момента отречения я почувствовал себя свободным. И хотя мне его жаль, но я теперь совершаю полные пути и счастья. Багато чого передбачив у березні 17-го генерал Скоробацький. Передбачив свій прихід у руку політику. Передбачив, що це буде саме українська політика. Передбачив з абсолютною точністю весь подальший перебіг. Для мене несумнівно, що революція ще в самому початку. Я уверен, что нынешнее временное правительство не устроит, а после него будет небывалая она. Возьмет вверх партия большевиков и другая, про предыдущее, чем хуже, тем лучше. В особенности будут грабить и убивать богатых, семьи офицеров. В армии все держится только прежде всего противника. На развал